навчальний тренувальний центр «Льодограй» та оператор державних лотерей МСЛ разом з адміністрацією міста на чергову річницю з нагоди заснування Богуслава знову подарували незабутнє свято мешканцям районного центру. Цього разу була проведена конкурсно-розважальна програма з творчим напрямком «Тато, мама, я – творча та дружна сім'я». Головним призом вперше став подарунковий сертифікат на екскурсію до студії телепередачі «Лото Забава». Подивитися на сімейні змагання зібралась велика кількість людей, адже всі знають, якщо у МТЦ «Льодограй» щось організовує, то це варто уваги. У розважальній програмі «Тато, мама, я, творча, дружна сім'я» учасникам було запропоновано конкурси творчого напрямку. Візитівка, імпровізований танок, вгадай мелодію, хто кого переспіває та згадає більше пісень про місто, конкурс «Крокодил» та багато інших. Завданням порались всі. Учасники не залишились без нагород. Вони одержали солодкі призи від адміністрації міста, букети з цукерок, медалі і брендовані футболки. А от перемогу здобула сім'я Османових – тато Олександр, мама Надія та донька Софія, які отримали золоту медаль, кубок переможців та головний приз – подарунковий сертифікат на екскурсію до студії телепередачі «Лото Забава». Це перша офіційна екскурсія, перші туристи, які були офіційно запрошені на зйомки телепередачі «Лото Забава». Такого в історії вітчизняного лотерейного життя ще не було. Османови стали свідками надзвичайно цікавих подій та пригостилися святковим тортом. Адже саме в цей день проводилися зйомки останнього святкового розіграшу на честь 17-річчя «Лото Забава». Наші переможці були наші зірки – журналісти, фотографи, фото та спілкування з відомими ведучими. Враження від цієї екскурсії, побаченого у наших переможців, незабутнє. Ну, наприклад, для мене це побачити телеведучих, справді наживу, побачити їх, поговорити з ними. Які вони, які так? Вони, да. І насправді вони такі люди, як і ми. Не так, як вони там задаються чи що. Насправді такі люди прості, як ми. Ми побували на зйомках, і тепер враження склалося добре, можна спробувати грати в «Лото Забава». Нам дуже би хотілося, щоб було побільше таких заходів для всіх, не іменно для нас, для всіх людей, щоб побували на відпочинку десь, на зйомках завдяки МСЛ. У Львово-навчальний тренувальний центр «Льодограй» та оператор державних лотерей МСЛ і надалі будуть дарувати усмішки, гарний настрій та незабутні емоції спортсменам, мешканцям Богуслава та гостям цього чудового і затишного міста.